За легендою, від недопалку зайнялася суха трава та гілля. Лісники гасять вогонь та починають копати захисну смугу. На місце приїздять піротехніки, шукають вибухонебезпечні предмети. Один розчет виїхав для обезвреження взрывоопасного предмета, тобто пошуку, обезвреження, перевозки. Другий розчет виїхав для обслідування території возле лісу, для полоси під'їзду пожежної техніки. Обнаружили артилерійський снаряд 122 мм, перенесли його, перевезли на місце уничтоження. Через вітер вогонь поширився на ліс. Трапилась надзвичайна подія, лісова, масштабна лісова пожежа за третім номером виклику. Це означає те, що піднімається по тривозі весь гарнізон. Рятувальники отримують повідомлення, що у лісі відпочивали місцеві. Їх евакуюють бронетехнікою. Три пострадавших, один лежачий, два ходячих з ожогами, перелом позвоночника. На навчаннях два десятки машин, понад 80 рятувальників. Воду підвозять пожежним потягом. На місці організували штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Менше ніж за годину підбивають підсумки навчань. Показали те, що ми використовуємо в повсякденній роботі для тушення лісних пожежів. Це мобільну групу, яка дуже ефективна. Вона, її задача – перша прибути на пожар. Вона оборудована мотопомпами високого давлення, має порядка от 450 до 600 літрів води. Зі всіми задачами ці служби справились на тверду четверочку. Ряд питань було по організації евакуації ближлежащих вулиць. Вопроси по евакуації були зв'язані в основному з охраною міста, з охраною частних дворів, охраною імущества. З початку року на Луганщині було 22 лісові пожежі. Згоріли майже 60 гектарів лісу. Катерина Тиріна, Анастасія Дашко, Андрій Брегидер. Події.